Доброго раночку, мої дорогі любителі доказової медицини. Сьогодні вихідний святковий день, День Конституції. І ви не повірите, я їду на навчання. Дуже приємно, що навчання вже є видом відпочинку, отримання задоволення, тому що це дуже круто. У мене буде навчання з сервісу та маркетингу. Я думаю, що це мені допоможе робити мої послуги ще кращим. А питання сьогодні буде таке: чи може дитина кашляти через те, що у дитини глисти? Багато разів таке приходить, багатьох батьків це турбує. І як я би відповіла на це? Якщо казати про аскаридоз, то дійсно, коли є фаза міграції личинки, аскариди, деякий час вона проводить в легенях і кашель можливий. Вологий кашель в нічний час, кашель не інтенсивний, і це минається через кілька тижнів. Якщо батьки приходять з історією тривалого кашлю, місяцями, довго, кашель вдень і вночі, кашель сухий, якийсь такий тривалий час, і скажіть, будь ласка, чи це може бути через глисти? Ні, тому що кашель не може бути єдиною ознакою глистяної інвазії, розумієте? Глисти – це кишкові паразити, аскариди в частності, І якщо немає жодних скарг з боку шлунково-кишкового тракту, то кашель не може бути єдиною ознакою аскаридозу, розумієте? Зазвичай є інші причини кашлю, ніж аскаридоз. Тому якщо ваша дитина кашляє, будь ласка, не здавайте самостійно аналізи на гельмінти, особливо аналізи крові, тому що зазвичай це не інформативно і витрачає ваш час і зусилля не в ту сторону, а ще це завдавати дитині болю, якщо здавати антитіла на гельмінти. Чому не треба здавати антитіла на гельмінти? На моєму каналі є такий випуск, називається «Топ-5 недоцільних аналізів». Будь ласка, можете ознайомитися. Про гельмінти питань дуже-дуже багато. І я хочу нагадати, що 2 липня на наступному тижні я і інфекціоніст Олена Луцька, ми проведемо цілий 1,5-2 години вебінар про питання, які пов'язані з гельмінтами. Це буде цікавий формат, ми будемо інтерв'ю робити одна з одною, ми будемо задавати ті питання, які ми щоденно отримуємо від вас, і відповідати на них. Будь ласка, долучайтеся, анонс є у мене в стрічці новин на моїй сторінці в Facebook, буду рада вас бачити в ефірі. Не піддавайтесь паніці і провокаціям. Насправді все не так страшно. Маленький спойлер. Гарного вам вихідного дня. Мийте руки, любіть маму, пристібайтеся ременем безпеки. На все добре.